Новодіковельського району на роботу шукають машиніста на молотах, пресах та маніпуляторах. Серед основних завдань та обов'язків – виконання вантажно-розвантажувальних робіт кранами-маніпуляторами та здійснення дрібного ремонту. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Також на роботу на Ковельщині потрібен програміст системний. Таких вакансій пропонують дві. Серед завдань та обов'язків – здійснення підключення і заміни зовнішніх пристроїв, проведення тестування засобів обчислювальної техніки. Крім цього, працівник повинен забезпечувати ведення комп'ютерних баз даних, проводити комп'ютерні антивірусні заходи, а також оформляти необхідну технічну документацію. Заробітна плата – 25 тисяч гривень щомісяця. У Ковелі відкрито дві вакансії для водіїв автотранспортних засобів. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН, а також утримувати автомобіль в належному стані. Шукають на роботу і водія-навантажувача. Серед завдань та обов'язків – керувати автонавантажувачем, забезпечувати безперебійну роботу і збереження сировини, продукції при вантажно-розвантажувальних роботах. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. Також зазначається, що працівник повинен вчасно виконувати технічне обслуговування і поточний ремонт. Пропонують заробітну плату у розмірі 31 тисячі гривень і для водія-далекобійника. Така вакансія відкрита у Ковелі. Серед завдань та обов'язків – керувати автомобілем із цистерною на території Європейського Союзу.